Цех з пошиття військової амуніції облаштували на базі дитячо-юнацького центру в Новоукраїнці. На власних машинках тут працює 10 жінок. Серед них і Світлана Нероба. На базі центру жінка навчала бісероплетінню та петриківському розпису. Тепер освоїла нову професію. Почали працювати на звичайних простих машинках вдома, те, що ми шиємо на ручних. До цього досвіду роботи шиття на електричні машинки в мене особисто не було. Пробувала на одній машинці, на іншій, знайшла машинку, яка для мене підходить, на якій мені зручно працювати, і працюємо. За 4 місяці для захисників майстрині пошили понад 1000 балаклав, 100 бафів та понад 600 пар білизни. Нині працюють над пошиттям дощовиків. Все, що ми робимо методом проб. От у нас був дощовик такий, знаєте, з поліетилену. Ми по ньому зробили викрійку, запросили військових з військомату, переміряли хлопця, оділи шолом, як да, що додати, що відняти, дали нам згоду, і ми почали їх шити. Нещодавно кравчиням подарували нову швейну машинку, аби працювати з цупкими тканинами. Інструкція для неї була лише китайською, тож місцевий інженер переклав текст українською. Тиждень перекладав повністю інструкцію на українську мову. І дивіться, до кожної картинки по кожній цифрі зробив переклад. І завдяки саме Миколі ми змогли скласти цю машинку, запустити в роботу. Сьогодні її використовують вперше. Випробовуємо нову швейну машинку, починаю строчити капюшон до дощовика. Щодня у швейному цеху працює пенсіонерка Тетяна Стазілова. Шиє білизну чи працює над викрійками. Обидва її сини нині на фронті, тож без діла сидіти не може. Треба допомагати теж чимось, хоч чим, що можу. От. І потім, мені, знаєте, мені легше тут між дівчатами, хоч до обіду, але якось забуваю про думками не там, де хлопці. От. Дуже добре, що вони мені допомагають, дівчата. У планах майстрині розпочати шити аптечки. Тканину та фурнітуру для виробів швеї купують завдяки пожертвам небайдужих. Тож підтримати фінансово пошиття військової амуніції можна за реквізитами на екрані. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.